Небагатослівні, але дуже щасливі три українських бранця із 13-го мотопіхотного батальйону повернулися із полону бойовиків ДНР. Їх захопили 29 січня, коли пішов прорив на Дебальцево. Вони боронили блокпост під Вуглегірськом. Кажуть, уникнути полону було неможливо. Там прорив був блокпоста. Коли Дебальцевський котел починався, прорив пішов, зразу мінометом і позиції накривали, потім танки, піхота, зачистка пішла. Саме відкрите у нас був пост. Більше трьох місяців бойовики тримали наших хлопців у приміщенні Донецької СБУ. Принижували морально, примушували діставати 200-х кіборгів з-під розбитого литовища. От їздили на роботи в аеропорт Донецький, наших 200-х доставали. Такою обзивали, так нормально все. Два рази в день кормили, медицинська допомога. Кому потрібно було лікарство, гуманітарну допомогу туди присували. Обмін хлопців тривав 12 годин за схемою «один бойовик на одного українського бійця». Станом на сьогодні у полоні ще близько 50 військовополонених, серед яких є і тяжко поранені. В силу обстоятельств, то, що вроді би сьогодні велися переговори, мінські переговори, обмін був прекращен, хоча у нас був ранений боєць їх. Был вариант забрать еще четвертого, но четвертого опять же подвела та сторона. Через пару дней снова едем туда и будем добывать еще очередную троицу. І так попробуємо витащити як можна більше наших бойців. Геннадій Корбан зазначив, що Фонд оборони країни сприятиме визволенню полонених. Допоки в країні не налагодяться механізми обміну, наразі їх держава ще не виробила. В країні йде війна, вона не закінчена. Війна кровопролитна, воюють Дніпропетровщина, Чернігівщина, воюють і воюють вся країна. Поки там хтось вирішує питання свої політичні, ділять якісь бабки бюджетні, поки ще країна воює. Я хочу, щоб об цьому ніхто не забував. Із Дніпропетровська хлопців направили до Полтави. Після слідчих процедур на них чекає довгоочікувана тепла зустріч близьких на Чернігівщині, звідки самі родом. Евеліна Михайленко, Максим Бондарченко. Новини 9 каналу.